Стрілянина в Дніпрі. Поліцію викликали перехожі близько 10-ї ранку. Вони почули постріли в недобудові на вулиці Акинф'єва. На 5-му поверсі правоохоронці знайшли тіло чоловіка. Ще двоє – жінка і чоловік – дістали поранення. Хто стріляв і що постраждалі робили в недобудові – з'ясовують. У Дніпрі області оголосили план перехоплення «Сирена». На місці працюють співробітники, криміналісти, кінологи. Проводимо всі необхідні заходи для того, щоб встановити, що саме тут відбувалось та хто міг скоїти дане правопорушення. Щодо кількості нападників, щодо мотивів, поки ми інформацію таку не можемо розголошувати.